так мне сказали. Тиновский же только... Не, вы в бок выйдете. Да, я вас вартість проєкту біля 300 тисяч євро, тобто це значний вантаж. Він призначений для військової адміністрації Нової Каховки, це цілий район. Частина його деокупована по нашу сторону Дніпра, а частина, саме Нова Каховка, знаходиться ще під окупацією, але, як ми знаємо, скоро це зміниться. Проблема жителів на цих територіях заключається в тому, що росіянці, коли відступають, вони знищують усю інфраструктуру забезпечення життєдіяльності, тобто там немає ні водопостачання, ні електрики, ні газопостачання. Частина цих буржуйок залишається невеличка в у нас тут в ДОФІ для Миколаївської області, які ми безпосередньо як центр ДОФ, ми їздимо по деокупованих громадах, самих таких найгарячіших, які найбільш постраждали під час окупації. І ось більша частина цих буржуйок саме теж поїде туди.